Їжте самі, не вдавіться. Держприкордонслужба України жорстко відповіла на заклики білоруських прикордонників на запрошення скуштувати їхнього борща. Ваш борщ дуже відрізняється від нашого, бо нині білоруський борщ радше схожий на російські щі. Навіть якщо ви додаєте туди більше картоплі, він зовсім не той самий, як це було до моменту, коли для його приготування ви використали ніж, який встромили у спину українців. Прикро мати сусідів, які, говорячи про якусь ідентичність та спорідненість, тяжіють до того, щоб бути рабами і не мають із нами нічого спільного. Мережею шириться відео, на якому прикордонники Білорусі гучно увімкнули аудіо українською мовою. На ньому лунають заклики про спорідненість українського та білоруського борщу. Український та білоруський борщ – це і борщі сусіди, і борщі родичі. Європейська кухня не має жодної страви, яка хоча б віддалено нагадувала борщ. Крім того, Білорусь у разі нестачі інгредієнтів запросила українських прикордонників на свій бік. Борщ – це те, що нас об'єднує. Пам'ятайте про це, товариші. І коли вам більше не буде з чого готувати ваш борщ, переходьте на наш бік. Спробуйте наш білоруський борщ. Такі заклики розсмішили українців і водночас розізлили. Ці у мережі активно дають свої поради білорусам і їхнім прикордонникам. Як це борщ немає з чого готувати? З білоруських прикордонників. Чого про борщ не згадали, коли пустили в Бучу орду через свою землю? Вони просто не в курсі, що автентичний борщ, він один – український. Всесвітня спадщина ЮНЕСКО не дасть збрехати. Тож краще хай запропонують деруни, ну або йдуть на російський кордон. Там дуже люблять щі.